Цей особливий тиждень, який зветься Страсним тижнем, 7 днів перед початком Великого свята Пасхи Христової, яка в цьому році, благословенна Богом, відбудеться 5 травня цього року. Це одна із пізніх Пасок життя нашого християнського. І цей період є особливим в житті християнина. Всі ми звикли, що у народі, у нашому людському житті до кожного свята ми щиро готуємося. Прибираємо свої оселі, обновлюємо одяг, інші здобутки матеріальні готуємо для всяких урочистостей нашого людського життя. Але в духовному житті повинна бути особлива підготовка, не скільки матеріальна, скільки духовна підготовка в щирій молитві, з покаянням, щоб з чистою душею зустріти це величне свято, свято життя, свято Воскресіння і вічного життя, яке очікує все людство на землі. Апостол Павло недаремно сказав, якщо б Господь не воскрес, віра б наша була даремна. І до цього Воскресіння свята ми щиро готуємося. На протязі цілого тижня, Страсний тиждень, який нагадує нам всім християнам про останні дні і хвилі життя нашого Спасителя Ісуса Христа. Четвер, який прийде, буде четвергом, чистим його називають, тому що в цей четвер встановлено таїнство Святої Євхаристії, одне з найбільших таїнств, встановлено Спасителем нашим Ісусом Христом, на Тайній вечері, коли Господь заповів на його спомин споживати тіло і кров його Господню під видом хліба і вина, і таїнство Євхаристії здійснюється на кожному богослужінні Святої Літургії. П'ятниця особливих страдань Спасителя і його розп'яття на Голгофі, і його смерть як Бога-чоловіка, погребення. І в цей день церква особливо скорбить, щиро молиться, і в честь цього спомину виноситься плащаниця Спасителя Ісуса Христа на поклонення всім вірним і на згадку цієї трагічної події, яке зробило людство у своєму гріховному житті. І гробниця, гріб Господь знаходиться протягом 3 днів до Дня Воскресіння, і в День Воскресіння, в недільний день Пасхи Христової, відзначається ця урочиста подія Воскресіння Христового, коли лікує не тільки християнський світ, а весь світ і все людство на землі.